Алгут, там AK-47, як би left. Ух, єбуть. Достойний сейв. Дякую. Даша, що ти за сейв? Ти що, п'яна чи що? Та ні. А чого ні? Розумієш? Флешка, кривої флешка. Це пуші не було. Вау! Ти бачив? Один в коннекторі. Тихо. Що у них щось було там, диме чи нема? Нічого. Ні, у них еко. Ітю. Ой. Я не понимаю, що у нас за бомбардировщик в команді зараз. Даже ти що, блядь? ПВО чи що? Харків, розумієш? Знаєш, що мені здається? Це вона взяла хаєшку, підкинула, з ноги пізданула і типу в голову попала. Аварійна установка, Дарі. Так, так. Так вона є. Нахуя Даші ган потрібен, да? Типу, вона бере дробовик так чисто для краси, щоб запугати когось. Підбираю хає. А так, да, підбираю. Даша підбирає хає і типу кладе його, коротше, на лопатки. Чого ти робив? Найс хає гранейт. Блін, не привикла, що я рожий. Хтось у нас ржавий, виходить. Не ржавий, а рижий. Ти бекава? Диви, вона ржава. Так не бий мене, я жартую, Даша. Добре, я запам'ятала. Як тільки я буду рижим, ти можеш мене ржавим називати. Ой. Ні, на мені нікого немає, Що він сказав? Ти бачиш, що ця дівчина робить? Я взагалі не розумію, що вона виконує. Дівчина взяла і дала пізди, показала хтучинка. Це, ну, не варіант. Ару скидають перший раз. Флешку підкину. Це Бадаша грає, вона допоможе. Йоп, твою мать, що я кину? Цього не працював. Я граю з Сіті, Даша. Подпалася. Ластером, походу. Пит убежал вроде бы. I not have the physics. What are you doing, мистер Кличко? Эй, don't be so rude. Не, никто не чекает. У нас... Ладно, ладно, я не буду говорить. Ну просто, к слову, сын опять продал меня очередной раз. Тип, если что, заняв пит, я сидел в палосе. Тип, просто развернулся, чел с пита вышел, был. Дай звук, слухай, дай звук. Паша, андер, есть один тип. One kitchen. Бомба у меня, бомба. Избе. One is low. Backside, Даша. On backside. Найс, nice. Просто умничка сама взяла и натыкала пацикам в ротик. Спасибо, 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 спасибо. Як то кажуть, страха точка нет. Я похлопаю. Спасибо, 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 спасибо. Я думаю, фигня якась випадет, ну ладно. Але надія помирає останньою. Ну, фигня. Я вдав шлак, блядь. Ой, господи. У меня в кейсе всегда такая хуйня выпадает. Слава Украине! Слава НАТО! Слава НАТО! Украина!